всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю вогонь і лють, стіни горять бою. Мамо, а я стою! Привіт, як справи? Добре, у мене ні, все окей. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Малюй собі мрій, малюй собі без зламаних ліній. Дівчатка, все буде так, як треба, кожен атом має план. Заглядай в очі, там немає меж. Там, де світло дім, та мені здається, ми знайшли його друзів. Ну, звісно, це ж пісня лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі вела нас у правильному напрямку. Ми знайшли світло і прийшли в потрібне місце. Знайомтесь, друзі, наш сьогоднішній візаві – гурт «Антитіла». Мої вітання, мене звуть Софія Пугальська. Ви нещодавно повернулися з туру в США. Як там все відбувалося? Розкажу невеличку передісторію. Тур в США відбувався в рамках проєкту «Культура проти війни» «Culture vs. War», яка має на меті декілька основних цілей. По-перше, це донесення необхідних меседжів до міжнародної аудиторії, конкретно в цьому випадку до Сполучених Штатів, але до цього ми бували і в Великій Британії з цією програмою. Плануємо далі також поїхати ще в деякі незвідані нами наразі України і доносити ці меседжі там. По-друге, це, звісно, що збір коштів на головне управління розвідки, на закупівлю певного дуже ціннісного і важливого обладнання, яке буде сприяти до окупації Криму. В США ми провели 6 відкритих та 2 закритих зустрічі. Ще також проводилися зустрічі в Гарварді та інших інститутах, університетах та окремі зустрічі з певними діячами. Під час відкритих зустрічей ми зібрали на даний момент вже 230 тисяч доларів за 6 відкритих зустрічей. І найближчим часом закупимо той човен, який ми збирали для головного управління розвідки. Також провели перелік зустрічей з урядовцями, з дипломатами, послами, консулами, в тому числі в рамках саміту миру 22 вересня. Це також, сподіваюся, призведе до своїх результатів. Я знаю, що ви дуже багато волонтерите. Тож, хто саме вам допомагав волонтерити, коли ви тільки починали це діло? Волонтерство гурту «Антитіла» почалося ще у 2014 році, адже війна для нас теж почалася не у 22-му, а саме в 2014 році. Тоді мене ще у складі гурту не було, я закінчував 11 клас, був присутній на Майдані також. У гурт я попав дещо пізніше, 34 роки згодом. І, власне, якщо казати вже про моє волонтерство, то воно почалося в 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тоді хлопці, троє з нас, Тарас та Поля, Сергій Вусик та Дмитро Жолудь долучилися до 130-го батальйону територіальної оборони, а я, Дмитро Водовозов та Михайло Черко, бас-гітарист гурту, ми стали волонтерити і підсилили діяльність нашого фонду, благодійного фонду «Антитіла». Ну і зараз її, власне, продовжуємо вже майже всі 3 роки повномасштабного вторгнення, як і до цього, вже всією командою ведемо справи фонду, збираємо кошти, долучаємо партнерів, залучаємо великі донації. І, звісно, що регулярно проводимо аукціони, в тому числі і особливо за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, на австралійському континенті. Ну, багато де для того, щоб акумулювати максимум від себе, від наших глядачів, загалом максимально вкладатися в підсилення сил оборони України. За час повномасштабного вторгнення в мене навіть чіткої суми немає, але вона вже точно більше за 100 мільйонів гривень наданої допомоги від гурту «Антитіла». І ця сума буде тільки зростати. Ми щодня ведемо роботу, визначаємо важливі пріоритетні напрямки. В нашій роботі є 2 основних напрямки – це допомога військовим. Є особливі для нас батальйони – це 130-й батальйон, наш батальйон, головне управління розвідки, з яким ми зараз дуже плідно
співпрацюємо в рамках закупівлі обладнання для деокупації Кримщини. І звісно, що це всі інші підрозділи, які, з якими ми також регулярно, які ми також регулярно забезпечуємо. Це десятки, сотні різних підрозділів. І другий основний проєкт – це проєкт з допомоги дітям. На жаль, наші побратими, 130-й батальйон ТРО, дуже, ну, не на жаль, але він дуже активно брав участь в оборонних діях спочатку Київщини, потім Харківщини, потім Бахмутщини. І, на жаль, не обійшлося без втрат. Наразі в батальйоні залишилося близько 60 дітей, в кого загинув татусь, наш побратим. І ми з братерством 130-го батальйону взяли на себе зобов'язання опікуватися цими дітьми. Звісно, що ми не зможемо їм замінити батька, але принаймні намагаємося зробити від себе все можливе для того, щоб хоч якось полегшити дитинство цих дітей і їх існування. Це і подарунки на досвят, це і медична, відвідування медзакладів, допомога з освітою, юридичні послуги. І в тому числі ми організовуємо табори для таких дітей. От, наприклад, нещодавно влітку, в липні провели перший закордонний вже табір. Це була для нас велика мрія, і ми звозили 32 дітей і 7 матусь в табір в Болгарії. На тлі війни люди часто густо через тривоги та новини морально виснажені. Як вам вдається поратися емоційно, враховуючи те, що ваша діяльність теж потребує великої затратності енергії? І зі свого досвіду, що б ви могли порадити українцям? Як триматися на нормальному емоційному рівні? Як сказав сьогодні Тарас на інтерв'ю, що антитіла будуть останніми, хто зневіриться, опустить руки та почне ширити зраду. На жаль, зараз депресія – це той стан, з яким себе дуже багато українців логічно, що можуть асоціювати, цілком зі зрозумілих причин. Але в депресію насправді впасти можна завжди. Зараз не це потрібно. Зараз потрібно знаходити в собі сили через, не знаю, наприклад, через гарну музику, слухаючи пісні гурту «Антитіла», займаючись спортом, займаючись саморозвитком, не знаю, власною творчістю. У кожного, ну, знову таки процитую Тараса, що людина народжена для того, щоб бути щасливою, не для того, щоб страждати в цьому світі. Я з цим повністю погоджуюсь. Да, в реалії важкі обстріли, відключення. Ну, до відключення можна звикнути, зрештою. Читаючи новини, це теж, звісно, дуже іноді чіпляє, але, ну, треба пам'ятати про те, що комусь в даний момент може бути значно гірше. Наприклад, в великій частині окупованих територій, військовим на передовій і так далі. Тобто тут теж, ну, сильно припіднятися через погані новини є дійсно ті, хто набагато більше втрачають на цій війні. Тож, якщо є сили, то треба в собі знаходити їх для позитивного налаштування, тому що, ну, цей настрой він буде передаватися іншим людям. Загалом буде краще працюватися і більше результативна робота, ніж коли ти в депресії з запущеними руками. Я не кажу, що я постійно позитивний, чи всі навколо мене постійно бігають, посміхаються, у всіх все добре. На жаль, це не так. Обставини дійсно важкі. Іноді самому хочеться теж там якось занурити себе, похнюпитись і випасти на тиждень. Ну, на жаль, або на щастя, такої можливості я не маю. Дуже багато роботи, дуже багато чого треба робити. Зараз кожен від себе має викластись на максимум. На жаль, в депресивному стані на максимум не викладешся. Треба триматися міцно і топити вперед, вигризати своє. І зі свого досвіду, що ви можете порадити українцям? Та як триматися на нормальному емоційному рівні? Ну, зі свого досвіду мені постійно, насправді, прості якісь речі приносять задоволення. Ну, окрім того, що це там моя професійна діяльність як музиканта, це там виступи на сцені, це, зрештою, теж може іноді втомлювати через дуже насичений графік, але банально піти зайнятися спортом, пробіжка ранкова, смачна кава зранку зі смачною музикою. Якийсь організований, прикольний, активний відпочинок – це те, що мене може вмить поставити на ноги і дуже швиденько привести до ладу. Це дуже, ну, корисно. Це і корисно для здоров'я, це і корисно для ментального стану. Тобто в здоровому тілі здоровий дух, як кажуть. Тож. Дякую за відповідь. Ну, і звісно, треба, да,
треба своїми діями досягати певних результатів. Мене, наприклад, коли певні великі проекти реалізуються, як от з 10 тисячами аптечок, для їх збору, наприклад, треба було організувати аукціони в 12 містах штатів, тепер в 6 містах. Аукціони ми організовуємо не просто з, не знаю, пакетиком там чаю з Укрзалізниці чи там пакетом повітря з України, да? Тобто не з якимись банальностями. Ми веземо дійсно унікальні лоти. Їх підготовка в мене зайняла півроку. Коли я бачу, що ці лоти унікальні, трофейні, вперше територію штатів заїхали на територію штатів, це все вийшло, потім вони ще розігралися і принесли купу грошей на аптечки, які будуть рятувати життя, або на катери, які будуть деокуповувати Крим разом з головним управлінням розвідки. Ну, мені це дуже підіймає настрій. Є пророблена робота, вкладені зусилля, є результат, позитивний результат однозначно. Тож долучайтесь, донатьте, волонтерте, це також дуже гарно покращує менталочку. Чи вперше ви в Івано-Франківську? Та чого очікуєте від сьогоднішнього концерту? Звісно, що ми вітаємо не вперше в Івано-Франківську. Ми Івано-Франківськ любимо. Любимо тут грати концерти, любимо тут відпочивати. Ну, скажімо, не конкретно в Івано-Франківську, іноді на Франківщині. Любимо його за гори, любимо його за природу, любимо за його людей. Сьогодні від концерту, по-перше, ми очікуємо солдаут, а він вже є. Можна було сміливо забувати насправді другу дату, але вже маємо плани на завтра. Так. І, та я зараз відповім ще більше. Буде багато людей, і я сподіваюся дійсно на дуже класну атмосферу, сподіваюся на активну залу. Впевнений, що так воно і буде, що франківчани знають наші пісні, будуть підспівувати, будуть брати активну участь у наших ініціативах, в тому числі у нашому зборі, будуть донатити. Очікую, що всі отримують задоволення від сьогоднішнього концерту, як ми, а ми викладемось на максимум, так і вся зала, що зібралася до нас, наші глядачі, наші шанувальники, наші фанати. Ну, от якісь такі очікування від сьогоднішнього заходу. Дуже любимо Франківськ. Раді тут бути. Можна, будь ласка, за вами заспівати пісню «Лови момент»? Вітаю, Мілану, зі мною. Зі мною? Я барабанчик, я співаю, якщо чесно, так собі. Лови момент, цікаві такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі. Малюй собі мрій, малюй собі без зламаних ліній, де соловей лине, де соловей лине. Все буде так, як треба нам. Кожен Адам має план. На вашу думку, яка зараз культура? Ну, щодо культури в Україні, можу сказати однозначно, що особливо під час повномасштабного вторгнення, та починаючи з 14-го, українізація, скажімо, відбувається успішно. Шкода, що такими методами, шкода, що до 14-го року, скажімо так, було в нас, та й до 22-го теж багато представників так званої російської культури. Ну, але зараз бачимо багато нових облич, багато нових релізів. Є якісні, є неякісні, є такі, що на один раз, є такі, що можна просто заслуховувати платівки до дір. Але, зрештою, ну, так і з'являються на сцену нові артисти через помилки, через свої релізи. Я, зрештою, радий, що в нас є квота на радіо щодо української музики, яка ще з'явилася до повномасштабного вторгнення. І в тому плані, що в нас є мотивація творити українське. І зараз це в реаліях війни набирає нових обертів. Дуже важливо тут, культура має розвиватися, тому що, ну, культура – це наша ідентичність, культура – це ми. І в потужної країни має бути потужна культура, вона має потужно підтримуватися. І, да, звісно, ми можемо безкінечно нарікати там на якісь урядові ініціативи або їх відсутність, але в тому числі культура залежить і від народу. Тобто, якщо є артист, який співає українською, і якщо його підтримують глядачі, купуючи квитки на концерт, такий артист матиме змогу розвиватися.
Якщо в нас буде зацікавленість більше в якихось артистах російськомовних, зрозуміло, що артист, творчість вона має хоча б виходити в нуль або бажано окупатися. Артистам мають бути зацікавлені. Який попит, така пропозиція. Має бути зацікавленість в українській культурі та її максимальна підтримка. Зараз вона є. Я сподіваюся, це буде розвиватися ще більше. І це буде сприяти розвитку нашої української культури. Вона в нас потужна, вона в нас завжди була потужною. І такою має залишатися. Тож підтримуйте українське, слухайте українське, інвестуйте в українське. І тоді наша культура буде ставати дедалі цікавіша, адже планка в нас і так задана дуже висока, і ми маємо дійсно ще великий запас. Вириваємось. Наша з дівчатами колега Агня Ткаченко спілкувалася з вами у Лондоні, де ви давали благодійний концерт з метою зборів коштів на потреби ЗСУ. Як часто у вас відбуваються такі поїздки, і чи наші західні партнери готові нам допомагати Україні і Збройним силам України, як на початку повномасштабного вторгнення? Щодо частоти таких івентів, рік тому ми провели всесвітній тур. Ціллю цього тура було збір коштів на закупівлю 10 тисяч аптечок, якісних аптечок з якісним ТАКМЕДом для наших захисників. І необхідну суму ми зібрали. Це було близько 50 концертів по всьому світу. На кожному з них ми проводили аукціони та збирали кошти і зібрали сумарно 650 тисяч доларів. Після цього туру ми запустили проєкт «Культура проти війни». Це не наші, скажімо так, стандартні, звичайні концерти – це формат спілкування з публікою, донесення певних меседжів і, звісно, що більш доповнений формат аукціонів з великою кількістю лотів і, звісно, більшими сумами, які ми збираємо. З цим проєктом ми проїхалися Великобританією в трьох містах – Лондон, Бермінгем та Кардіф. І тепер реалізували його на території Сполучених Штатів Америки. День в день з повернення ми продовжили тур Україною. Вже звичайний тур, адже ми давно не виступали в містах України. Це ще 50 концертів підряд щоденно, де ми також збираємо на потреби Сил оборони. В даному випадку на евакуаційні човни. Будемо казати правдиво, ми їх називаємо евакуаційними човнами за кордоном, тому що ми співпрацюємо з благодійними організаціями там. Для української аудиторії це човни, які виконують і будуть виконувати ще активніше диверсійні наступальні місії на Кримському напрямку, можливо, і на інших напрямках, і будуть сприяти його звільненню. Такі концерти ми маємо регулярно, коли не маємо концерту, організовуємо поїздки на Схід, збираємо іншим чином. Зрештою, наш фонд без пауз щоденно функціонує і має на меті забезпечення Сил оборони і дітей загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО. Щодо підтримки західних партнерів, як на території Англії, де ваші колеги брали у нас інтерв'ю в Лондоні, так і на території Сполучених Штатів ще активніше. Ми, звісно, що проводили зустрічі, в тому числі на наших концертах, з представниками політичного керівництва певних міст чи штатів, з консулами, послами, з різними урядовцями і не тільки, а для того, щоб донести необхідні меседжі. В тому числі брали участь на початку саміті миру, який зараз відбувається, продовжується у Сполучених Штатах Америки, і зустрілися з декількома representatives, не пам'ятаю, як буде українською, з деякими представниками від різних штатів. Підтримка є. Підтримка відчутна, звісно, що хочеться більше, але зрозуміла реакція суспільства на це, скажімо, в негативному ключі, наче от є наша правда, от нас мають просто зрозуміти, нам мають все дати безоговорочно просто і одразу, і це є зрозумілим. На жаль, в західних країнах дуже часто, якби це в наших реаліях, коли ми тут живемо під обстрілами щоденними, з відключеннями, з ризиком просто бути вбитими ворогом, це іноді складно зрозуміти, але західним партнерам треба дійсно дуже чітко і регулярно доносити про наших полонених, про наші реалії сьогодення, про потребу в зброї і чому вона нам потрібна. Ми такі слова, ми такі ситуації шукаємо. Дуже, до речі, найкраще тут працюють живі справжні ситуації
описані від, ну, від першого обличчя, тобто, мовно, ті ситуації, які ми пережили. В нашому випадку, наприклад, забезпечення зброєю є ситуація, коли хлопці служили на Харківщині, коли в певний період часу, в червні 22-го року, втрати 130-го батальйону склали 60% особового складу. Це не тільки про безповоротні втрати, про поранених також, але ті, хто не можуть виконувати бойові завдання. В один день хлопці за спиною почули незнайомі звуки, незнайомі виходи. Тобто, коли наша артилерія працювала. Як виявилося, у суміжного підрозділу, який стояв за ними, забезпечили першими трьома сімками або трьома топорами, як ми їх називаємо. Дуже ефективна артилерійська система, гаубиця. Після цього дня, от починаючи з цього дня, втрати майже сягали нуля. Тому що ворог, поки в нас не було цих снарядів, поки в нас не було цих гаубиць, міг спокійно прямо перед носом роз'їжджати на танках, а від танка, на жаль, не сховаєшся. Снаряд танка летить з такою швидкістю, що якщо там міну, артилерію ще можна почути, танк не почуєш. Танк прилітає і все. Навіть не почуєш, як, на жаль. Більше на танках вони не роз'їжджали. От шукаючи такі історії, шукаючи такі ситуації, ми доносили і передавали це активістам в Америці наразі. Різні такі меседжі, які можна донести представникам, репрезентатів, для того, щоб вони далі штовхали це питання, передавали далі його максимально. Бо це, ну, це життєві ситуації, які їм зрозумілі. Просто дайте зброю, це незрозуміло. На нас напав гігантський ворог, друга армія світу. Ну, як-ніяк, все-таки масштаби трошки різні. Не всі можуть вірити в нашу перемогу. Нам треба доносити, чому ми переможемо, яким чином ми переможемо. В тому числі доносити наші успіхи, не зневірятися, а бачити реальну поточну ситуацію з позитивної точки зору, з тої точки зору, що ми винайшли і запустили масове виробництво FPV-дронів в плані військового їх застосування, довгих, ну, в плані long-range, тобто далекобійних дронів, які зараз винищують от за останні пару тижнів сотні-сотні тисяч тонн ворожих снарядів, склади з ними. Українською ракетою «Нептун» було вражено Москву. І таких прикладів зараз сотні, тисячі. На жаль, через голод артилерійських снарядів та інших ми не можемо вести ефективну оборону чи наступальну діяльність виключно за західну підтримку. Тому ми змушені рухатися, вигадувати щось нове, чого до цього не було. Зараз FPV-дронами збивають ворожі БПЛА. Тобто ми це треба доносити нашим партнерам регулярно. І така робота ведеться як нашими представниками, нами, так і загалом. Тож я не вважаю, що зараз тенденція підтримки спала, але над цим ще треба багато. Дуже багато працювати. Наша з дівчатами колега Агня Ткаченко спілкувалася з вами у Лондоні, де ви давали благодійний концерт з метою зборів коштів на потреби ЗСУ. Як у вас часто відбуваються такі поїздки і чи наші західні партнери готові допомагати нам, Україні, Збройним силам України, як на початку повномасштабного вторгнення? Ці поїздки і ці концерти, по суті, у антитіл завжди благодійні з моменту того, як ми вийшли з фронту і почали нашу музичну, продовжили нашу музичну діяльність. Тому що потреби Збройних сил, вони існують, вони продовжують бути. Війна нікуди не ділася, і війна як чорна діра, вона поглинає величезну кількість ресурсів, сил, здоров'я і життя людей, на жаль. Тому ми продовжуємо давати концерти, продовжуємо збирати кошти на підтримку Збройних сил. В минулому році ми зібрали 650 тисяч доларів. Цього разу ми от повернулися зі Сполучених Штатів, зібрали близько 220 тисяч доларів на потреби Головного управління розвідки. Люди, які приходять до нас на концерти, їм болить Україна, вони переживають, це люди, які за кордоном приходять, вони переживають, вони хочуть підтримувати Україну і підтримують Україну, і дуже вірять в те, що ми здобудемо перемогу і бажають нам цієї перемоги. Ми в Франківську, як вам тут? Нам тут подобається, ми тут не вперше. І з задоволенням завжди приїжджаємо, щоб дати концерт, особливо в цей зал. Останній раз були років 5 тому назад. І сьогодні розраховуємо, що все буде вдало. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине. Де соловей лине. На тлі війни люди часто густо через тривоги та новини морально виснажені.
Як вам вдається боротися емоційно, враховуючи те, що ваша діяльність теж потребує великої енергії? І зі свого досвіду, що ви можете порадити українцям? Як триматися на нормальному емоційному рівні? З порад слухайте хорошу музику, яка допомагатиме триматися на цьому рівні. Наприклад, музику гурту «Антитіла». Що мені допомагає? Моя сім'я, родина, мої діти рятують мене в важких емоційних станах. Будьте з близькими, будьте з рідними, якщо вам дозволяється можливість, якщо не дозволяється можливість. Виходьте з ними на зв'язок, і коли важко, діліться цим і з тими, кого ви вважаєте рідним і близьким. І спільно, разом легше виходити з депресивних і важких ситуацій, я впевнений. Мої вітання, друзі, сьогодні подружки на першому сольному концерті відомої української співачки «Домій». Нам, на жаль, не дісталось квитків, але подружки звикли тримати руку на пульсі, тому ми заради наших глядачів пройдемо крізь натовп талантів, щоб записати короткий бліц з «Домій». Адже пісні «Домій» потрапили в семестр денько майже кожному українцю, тому сьогодні у Франківську sold out. І ось ми стоїмо на порозі Івано-Франківської обласної філармонії і з нетерпінням хочемо побачити нашу любу артистку. Бо тільки тоді вітер принесе нам море квітів і нагадає про найтепліші почуття світу. Ми із нею ще не знайомі персонально, але от-от, вірю, подружимось. Ходімо ми ще знайомитись з кумиром з багатьох і, звісно, співати улюблені хіти. Сьогодні ви відпрацювали два концерти майже один за одним. Чи вперше такий досвід? Вперше, насправді, досвід навіть сольного концерту в Франківську у вас теж вперше. А два – це тим більше. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, нагадай. Вітаю, ви у Франківську не вперше. Що в цьому місті найбільше подобається? Найбільше спочатку, перше враження в мене було від 100-метрівки, дуже красива вулиця. Але тепер мені подобаються дуже ваші люди, ваша публіка, тому що я от сьогодні перший в мене сольний концерт було, ну, тим більше два. І я відчула наповну людей ваших, тому люди у вас прекрасні. Які взагалі емоції від туру? Чи буде такий самий навесні? Ще не знаю, чи буде навесні. Ну, все планується, пишуться пісні. А зараз поки що ми от половинку туру пройшли, такого мого першого. Поки що так, поки що якби є в планах, але ще треба від'їздити цей. Ви завжди гарно виглядаєте на сцені. Як саме створюються ваші образи? Зараз мої образи створюються мною, як завжди і створювалися на кожному моєму кліпі. Це все якби моє бачення, бачення моєї такої невеличкої команди ідей. Все якби в своєму баченні виходить. Дякую вам. Бачите, чи є у вас в Івано-Франківську справжні друзі? І хто вони, якщо не секрет?
Поки що в Івано-Франківську немає в мене справжніх друзів, але є багато знайомих, які допомагають, які підтримують. Це дуже приємно. Можливо, з часом і будуть. Знаю, що ви написали пісню для Тіни Кароль. І для кого б ви ще написали з відомих виконавців пісню? Якби хтось захотів, щоб я написала, я обов'язково б написала, обов'язково це зробила, тому що насправді Тіна мені написала, що хоче від мене пісню. І мені захотілось теж їй віддати, їй подарувати цю пісню. Якраз от знайшлась, написалась ця пісня, і ось так вийшло. А на рахунок інших виконавців, то поки що я ще не думала, тому що багато я також приділяю часу своїй творчості і пишу для себе. Можливо, в майбутньому і будуть ще якісь такі комунікації. Ви вже мали концерт в Луцьку. Чи можна назвати для вас цей концерт особливим? І чому? Кожен концерт особливий, бо це навіть мій перший сольний концерт, і в кожному місці взагалі інша енергетика, своя приємна енергетика, і це дуже приємно її відчути. В Луцьку люди були дуже активні, люди співали зі мною в унісон, тому ну, це найбільш щиро було, тому що я відчувала цю душу, і це було для кожного артиста це приємно. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, нагадай. Якби сумно на душі не було, але наш етер підбігає до кінця. Сподіваюсь, хто прослухав і проглянув наше інтерв'ю, встав і пішов робити добрі справи. Бо саме зараз відбуваються такі події, від яких у жилах колони кров. Та наша нація не перестає боротися за свою волю. Тому саме ця війна в Україні дала нам ще раз зрозуміти. Ми, українці, незалежно від віку, єдині і патріотичні. Пам'ятайте, війна не обирає держави чи людей. Вона приходить туди, де немає єдності. Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні, нехай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна.